Пам'ятник Степанові Бандері ще досі перебуває на стадії будівництва, хоча стоїть вже майже десятиліття. А поки архітектурний ансамбль чекає своєї добудови, йому потрібен вже й серйозний ремонт. Це місце чи не найулюбленіше для збору політичних партій та можновладців. А коли нема прапорів і масовки, тут гуляють діти. А сам Бандера виглядає плачевно. Плитка потріскала, камінь обсипався, гранітні плити покрали. Давно вже. Ну, незручно їздити на роликах, зовсім незручно. А ви сюди часто приходите? Так. Да. Кожен день. Площу перед пам'ятником не закінчили, каже архітектор проекту, але й у зробленому часто нехтували технологією. Є журнали авторських наглядів, де ми звертали увагу, наполягали. Робилося фрагментарно, робилося, ну, все було посилання, що от немає грошей, робимо так, що вдається. Хто має за це відповідати, а головне, хто має ремонтувати Бандеру, не розібратись. Замовник спорудження пам'ятника – управління капітального будівництва облради. Але утримувати об'єкт – не його функція. Втім, передати його місту не можуть. Передати треба, ну, якісь завершені частини. Проектна документація має бути готова. Коли буде сам проект, технічна експертиза, тоді можна буде передати, якщо, звичайно, буде цей процес, і казати, от, треба ще зробити стільки-то робіт, допустимо, якесь комунальне підприємство міста. Роботи роками стоять, отож кошторис треба перераховувати, але на це грошей нема, тому повноправного господаря Бандера так і немає. Це було капітальне будівництво і гарантійний термін становить 10 років. Проте протягом цих років підрядна організація жодного разу не поправляла ні недоліки, ні догляд за пам'ятником не здійснювала СОС. Ми якби скерували лист на, скажем, замовника робіт. Та замовник досі боргує підряднику, тому й претензій виставити не може. Відтак добудова пам'ятника й поготів зависла у повітрі. Сама ідея пам'ятника Степанові Бандері – це є ідея українській державі і будівничим, які цю державу будували. Від Данила Галицького, Ярослава Мудрого, Сагайдачного, Хмельницького і, в принципі, до Чорновола. Рельєфи цих історичних особистостей мали прикрашати арку позаду Бандери, символізуючи 4 епохи в історії України. Та чи стануть вони частиною історії самого пам'ятника – невідомо. Оксана Лабойко, Олег Кухар. Головні новини Львова.